Ну, тому що так, на сьогодні у нас ну просто суперміцна переговорна позиція. У нас повністю заповнені наші підземні газосховища. Ми можемо протриматись всю зиму взагалі без російського газу. У нас все нормально нарешті з вуглем. Ну, тобто ми повністю готові до зими. Якщо вони почнуть крутити крани, як вони люблять це робити, можемо сказати, ну поки, ну крутіть. Нам від того ні холодно, ні жарко. Скоріше якраз жарко, тому що у нас є чим опалювати нашу власну країну. До свідання. Але ми ж розуміємо, що це ситуація на рік. Насправді нам потрібний газ. І нам потрібно тоді розуміти, де ми його будемо брати, якщо не в Росії. Тому що наша ГТС, ну, славно звісно, ну, справді славно звісно, вона має мати ну, всередині газ. Там має значить, бути ну, певний з технологічної точки зору тиск в цій трубі. Він забезпечується, вибачте, або якщо ну, коли прокачується газ з Росії в Європу, або якщо у нас ну, вони дійсно там виключають, значить ми той тиск забезпечуємо за рахунок того, що у нас наповнені на 100% наші підземні газосховища. Ну і так. В цьому році ми можемо просто ну, жорстко стояти на своєму. Що буде в наступному? Ну, треба... Запрацює північний потік, і Європа зможе купувати без України. Там не так все просто, тому що унікальність української ГТС якраз і полягає в тому, що вона спирається на оці унікальні підземні газосховища. Тому що підземні газосховища, якщо хтось не знає, ну, я просто з'ясував нещодавно, що люди думають, помилково, що це якісь, знаєте, цистерни, закопані у землю. Ні. Земні газосховища – це старі виробки, де колись був український газ, ну, його забрали за совєтів, та? І вони пусті. І, значить, туди закінчується газ. Вони унікальні. Тобто, більше ніде в Європі такого немає. Тільки в Україні. От є такі, значить, ну, кав'єрні, да, значить, ну, печери, куди можна його закачати. Тобто і обидва північні потоки, і південний потік, вони не можуть спиратися на систему підземних газосховищ. Тому там виникають проблеми. Тому що якщо, прикладом, тепла зима, там купляють менше, там падає тиск, це просто технологічно для них небезпечно. Найбільш безпечна, гарантовано безпечна система, яка значить, транспортує газ з Росії до Європи, це наша українська. І всі про це знають. І росіяни про це знають, і європейці про це знають, ну і ми про це знаємо. І це зміцнює нашу позицію дуже сильно, насправді. Але, ну, маючи сильну позицію, то ми не маємо Україні забувати про... якщо Україні запропонують 10-річний контракт, вона відмовиться від 22 мільярдів, Я не можу зараз про це з певністю говорити, тому що якщо я зараз скажу, що так, то це буде сигнал ну, в Москву, що бачите, там наш один з людей з великої команди Зеленського вже готовий, можливо, вони там готові, тут треба Володимиру Володимировичу поїдете до Парижу 9-го, дотисніть, можливо, там Зеленський піддасться. А хто сказав, що це справді хороша, ну, хороша ну, там, згода, угода, да? Вибачте. Ні. А знову таке, а що значить, ну, це ж завжди треба рахувати. Ну, 10 років, а яка ціна? Ну, все має, ну, це економіка. Ну, все має бути підраховано. На лозунгах ти не зробиш ніколи гроші. Ти гроші зробиш тільки коли ти знаєш точно, що скільки у тебе ну, коштує, і що у твого опонента, ну чи там навіть друга, але ну, якщо ти з ним в економічних відносинах знаходишся. Чим торгувати?